Що ж, у нас розпочався матч між командами UMG і Intech. Це перший фол для команди Altera. Вже буквально на 10-й секунді. Ну що ж, Стеценко з м'ячем. Стеценко передача вперед, там Суходольський. Ну, м'яч вийшов. П'ятого польового. Що ж, матч у нас продовжується. Хто? Що ж, вводять м'яч. Це Піпко Юрій з м'ячем. Піпко. Передача на партнера Сусловець на Суходольського. Ну, сьогодні UMG Intech у нас, можна сказати, всього-навсього 6 гравців у них. У воротах Олександр Абдулаєв, 20-й номер. Стеценко Максим, ну, він у Маніжці. Також є у нас Піпко Юрій. Правил і, до речі, рахунок відкрито. Що ж, 1-0 Дацюк Віталій забуває. Ну і п'ятого польового у нас буде грати команда Altera. Владислав Рибальченко вийшов у нас. Він на воротах. Так, але зараз грає п'ятого польового. Гормасюк, передача. Рибальченко направо переводить. Там у нас Дацюк. Там у нас Грушко є на правому фланзі. Що хотів зараз зробити Владислав Рибальченко? Грушко. Стеценко. Ну, починають п'ятого польового одразу грати команда Altera, так? Знову ширше грають, простріл, і там не замикає Пікош Роман. Щодо складу МФК Altera, так, 14 номер, Владислав Іванко, 20-й, Віталій Дацюк у нас грає, 4-й, Єгор Масюк, 8-й, Роман Пікош, воротар команди Рибальченко Владислав, там ми вже бачили, він у Маніжці рожевій, так, і ще є Грушко Віталій, номер 5, і Лашевич Віктор, 25-й номер. Ну, а ми чекаємо на появу просто легендарного гравця Street Football Challenge, який грає буквально з першого матчу. Піпко Юрій зараз помиляється трохи. Буде аут для команди Altera.
Катаранчук Руслан. Ми його чекаємо. Владислав Рибальченко. І вийде у нас Руслан Катаранчук. Ми чекаємо цього. Передача Сусловець на ауті буде вводити. Піпко Юрій. Суходольський віддає на Піпко. Піпко, можна ширше. Дивіться, що робить Піпко. Він обігрує зараз. І передачі пробуває. По ногах отримує там. Третій фол для Альтери. Просто порушують правила. Піпко. Простріл. І дивіться направо. Сусловець пробуває. Ну, казав перед матчем у нас тренер команди Альтера те, що Катаранчук з'явився у нас на полі, до речі, замість Суходольського. Піпко. Передача Стеценко, там перехоплення, і тепер один в один буде грати. Ні, там підійшов Стеценко забрати м'яч, буде аут. Да, я видел видос. Пиздец. Ну що ж, ми продовжуємо дивитись з вами матч між Альтерою та командою UMG. І забиває команда Альтера Віталій Грушко. На 8-й хвилині зустрічі. І рахунок 2-0 на користь Альтери. Ну що ж, зараз уже пробувати буде. Піпко. Піпко передача, Сусловець перепасовується, вони разом з Піпко. І тепер м'яч буде у Сусловця, Сусловець дає на Стеценко. Ну і це небезпечний момент був біля воріт Владислава Рибальченко.
Тримають м'яч гравці команди Альтера. П'ятий польовий, перепасовується. Передача направо. Чи буде простріл на дальню стійку? Там Абдулаєв Олександр. Відбуває все ж таки цей м'яч. Цей постріл на кутовий. І розіграли кутовий альтерівці. Ну і тримають м'яч помаранчеві. Можна віддавати ширше зараз. Владислав Рибанченко вирішує, що зробити. Віде на Віктора Лашевича. Лашевич передача знову на партнерів. Ну і передача ширше. Дивіться як. Грушко. Грушко перепасовується разом з Рибальченко. Ну, Рибальченко грає сьогодні п'ятого польового. Помиляється. Дивіться, Піпко Юрій з м'ячем. Там не було порушення правил, ні. Буде кутовий удар. Ну, і час вийшов, від воріт буде. Вийшов час на від м'яча. І тепер вже швидко розігрують гравці команди UMG Intech. Піпко втрачає зараз круглого і буде від ауту для команди. Рибальченко. Треба ширше взяти зараз. Вектор атаки. Єгор Масюк. Передача на Рибальченко. Рибальченко ширше грає. Стріляють по воротах команди Олександра Абдулаєва. І він відбуває на кутовий. Ну, дуже багато стандартів сьогодні буде у команди Альтера, я так розумію. До речі, грати ще 9 хвилин. Залишається всього-навсього 11 хвилин в першому таймі пройшло. І тепер вже тримають м'яч. Ух, який момент! Не забиває зараз. Пікош Роман. Тренер команди Альтера каже: Роман Пікош, цей м'яч треба попасти у ворота. Ну, це цікавий жарт. Він намагався влучити, але не влучив. Абдулаєв помиляється. Грушко з м'ячем. Грушко. Тримають м'яч гравці команди. Хотів Владислав Рибанченко прокотити м'яч через середину і пробити. Не вийшло в нього влучити у ствір воріт. Постріл. Абдулаєв, кидання на Стеценко. Стеценко головою грає. Грушко підробляє м'яч і, дивіться, несеться вперед. І ледь не забиває. Пікош віддавав передачу. Ну, сьогодні досить важко буде для команди UMG, поки вони економлять сили. Ну, я вам скажу, що і Альтера, коли грає п'ятого, не досить активно це робить, тому що, ну, Рибальченко з м'ячем досить довго стоїть і є у нас ширше. Пробував Єгор Масюк. На кутовий м'яч виходить. Як там з лівої ноги хотів Єгор Масюк влучити по воротах. Руша,
Олександр Суходольський там в боротьбі, а тепер Катаранчук. 6 хвилин. Чотири фоли, друзі, у команди Альтера. Тепер вже Сусловець і Пікош. Це п'ятий фол. П'ятий фол, друзі, і це може зіграти злий жарт з командою Альтера, тому що Абдулаєв зараз на м'ячі там. Продача Катаранчук, дивіться, несеться Абдулаєв також. UMG, Інтеч також пішли п'ятого польового. Можна ширше, Юрій Піпко. Абдулаєв віддає на Піпко. Піпко можна наліво дати на Катаранчука. Знову Абдулаєв з м'ячем. Піпко можна лівіше знайти зараз свого партнера. Передача, помилка. Чи заб'є зараз Ігор Масюк? Ні. Ну, 5 фолів у помаранчево-чорних. Тому я думаю, що Владислав Рибальченко, можливо, навіть буде відбивати 10-метрові, але подивимося. Грати ще все ж таки 4 хвилини. І що за ці 4 хвилини буде, ми подивимось разом з вами. Сусловець можна ширше віддавати на Суходольського. Суходольський піднімає м'яч, який летить вище воріт. Ну, 2-0, 2-0. Поки що все спокійно. Масюк. Передача. Може бути помилка. Ух. Невеличкий. Дві хвилини, 40 секунд. Грати. Юрій Піпко зараз на м'ячі. Передача Стеценко. Як же ж виходить зараз з оборони гравці команди UMG Intech. Не було фолу. Передача вперед. Там Суходольський, дивіться. І навіть Стеценко включився. Дві хвилини грати. Піпко можна давати направо на Олександра Абдулаєва. Пробиває Стеценко. Владислав Рибальченко відбиває цей м'яч. Максим Сусловець, дивіться, навіть пробивають у свої ворота самі гравці команди Альтера. І тут же Рибальченко хотів вибити м'яч, можливо, забити навіть гол, але
одне але. Ну і виходить м'яч. Ну що ж, 50 секунд залишається. 48 навіть секунд залишається. Що ж зараз буде? П'ятий польовий від команди UMG Intech. Чи завершиться все саме цим або... П'ятого польового вийшли гравці команди UMG. Треба заходити Абдулаєву трошки туди до воріт. А зараз у нас верхня трійка Суходольський, Піпко та Сусловець. Можна віддати направо зараз Сусловець з м'ячем. Стеценко стоїть, видивляється зараз. Забиває команда UMG. Передача Абдулаєва. Понял. Посчитай 7 секунд осталось, ребят. Thank you.
Що ж, друзі, у нас другий тайм між командами UMG, Intech та Altera. Це порушення правил, ні? Так. Фолік? Ну і UMG, перше порушення. Ігор Масюк. Продача. Грушко, дивіться, як хотів він віддати досить сильно. І тепер Катаранчук. Катаранчук віддає на Абдулаєва. Абдулаєв виносить. Передача вперед. Знову виносять гравці Альтери. М'яч буде у UMG. Катаранчук виносить зараз на Стеценко. Не влучає. Ну, знову п'ятого польового. Включати команда Альтери. Віталій Грушко. Ну, нікуди не поспішають гравці помаранчевих. Грушко на м'ячі. Можна навіть ширше дати зараз на Грушко. Простріл у сторону захисту команди UMG Intech. І там вибивав Максим Сусловець вже. Ну, по грі, якщо казати, вже у другому таймі буде трошки важкіше команді UMG Intech, тому що ну, їх всього-навсього 6 гравців. І перший тайм без змінок зіграв, до речі, Юрій Піпко, і він другий тайм починає зі змінки. Ну, а не поспішаючи, команда... Не поспішає, чи грає команда. Абдулаєв йде передачу на Катаранчука. Катаранчук несеться, знову помиляється. Хотів віддати він на Максима Стеценко, але пас не точний. Власне, точно. 4 хвилини вже так пройшло саме у такій ситуації, коли контролює м'яч команда Альтера. Ну, поки що, я думаю, що за ці 4 зіграні хвилини 90% володіння було у команди. І як же ж зараз не забуває у нас Суходольський Олександр. М'яч летів у ворота, але... Встигнув там вибити або влучили у захисника Альтери. Тепер ширше можна. Ну і Владислав Рибальченко у нас на м'ячі. Поки що. Придивляються гравці. Вели м'яч гравці команди UMG. І тепер вже у відповідь, ну, вирішили також грати п'ятого польового. Це просто рішення прямо пропорціональні
тому, що запропонувала команда Альтера з самого початку, так, і тепер вже п'ятого польового грає команда UMG. Але ж треба, щоб там попереду були. Можна лівіше давати, Суходольський. Ще передача, ну куди ж там. Абдулаєв. Абдулаєв віддає на Сусловця. Максим Сусловець, ну по рахунку 2-1, якщо. Катаранчук простріл хотів зробити. І пробував Суходольський. Кутовий буде. Так. Катаранчук веде передачу. Суходольський на мячі. Сусловець. Пас. Сусловець в центрі в якості розігруючого грає. Тепер вже Катаранчук, ну нащо він підіймає цей м'яч? До речі, Піпко, один з найкорисніших гравців у першому таймі. Масюк вибуває там на мячі, до речі, нападники Альтери. І заробляють від дворі. Абдулаєв кидання робить на Катаранчука. Катаранчук і встигає піку ж Роман вибити в нього. Цей м'яч прямо з-під ноги, можна сказати. Катають, катають гравці команди UMG Intech. Вже пройшло, до речі, 8 хвилин у нас другого тайму. Залишилось грати ще 11 хвилин 40 секунд. Там порушення правил, так. Це 100%. Перший фол для команди Альтера. Ну і намагається зараз пробити у нас Владислав Рибальченко. Навіть летів м'яч у ворота, можна сказати. Але Абдулаєв встиг повернутися. Ширше грають гравці команди UMG Intech. Ну, я вам скажу, що останніх перші 4 хвилини другого тайму контролювала м'яч п'ятим польовим команда Альтера, а тепер вже контролює команда UMG Intech. Другу половину 10 хвилинки, так, цієї першої розташовується вище у нападі
команди UMG Стеценко та Катаранчук, ну, поки що не можуть гравці команди UMG розкрити захисні редути команди Альтера. Суходольський б'є, влучає в Масюка. Передача не точна. Ну що ж, продовжується у нас матч. 8 хвилин до кінця поєдинку. Ну і знову тримають м'яч гравці UMG. Піпко віддає передачу, зараз перехоплення, Віталій Хрушко віддає передачу і забуває команда Альтера. Іванко Владислав забуває на 32-й хвилині зустрічі. Можна пробувати забити вище воріт. Пробував у нас гравець команди Альтера Дацюк Віталій. Ну що ж, по грі, якщо казати, 3-1. Рахунок Абдулаєв. Можна ближньому ввести було Піпко Юрію, але там приймає м'яч Катаранчук. Вкидання Абдулаєва на Катаранчука.
Знову п'ятого польового грають. Суходольський, передача можна направо давати на Абдулаєва. Абдулаєв повертає на Юрія Піпко. Ну, по Юрію Піпко взагалі немає питань ніяких. В першому таймі він досить ефектно обігрував. І у другому також. Ви бачите, двох гравців обіграв. Ну, передача 5 хвилин. Сусловець на лівому фланзі, атака команди UMG. Піпко на м'ячі по центру в якості розігруючого гравця. Ну, тепер Суходольський віддає на Сусловця, а Сусловець, ну, намагається розхитати своїх суперників. Три хвилини, 44 секунди грати. Абдулаєв. Там був у нас Максим Сусловець. Ну, я вам скажу те, що казав тренер перед початком гри, тренер команди Альтера Антон Лошак, що будуть просто 40 хвилин возити п'ятого польового, вони будуть возити команду UMG, але я вам скажу, що не виходить у них прям таки катати, так, тому що команда UMG також грає п'ятого польового і огризається. Вийшли все ж таки в атаку. Так, 3 хвилини залишається грати у нас. Ну, і мені так кажеться і здається, що не знають. Три-один рахунок такими залишається. Просто зараз дві хвилини залишається грати, ну тут, бачите, досить багато юмористичних моментів, з прикладу того, що не забив у нас гравець Альтери. Катаранчук з м'ячем, Катаранчук навіть зміг обіграти, зараз віддає на Стеценка передачу, Стеценко стріляв по воротах. Абдулаєв.
на м'ячі. Хотів віддати зараз на Катранчука, який міг бути вільним, так, чисто теоретично, але був не вільний. Абдулаєв з м'ячем. Передача, дивіться, вжали зараз своїх суперників у штрафний майданчик. Хвилина 40. До кінця 3-1 рахунок на користь Альтери. Владислав Рибальченко робить вкидання. При передачі не точно на Лешевича. Катеринчук не точно. Віталій Грушко знову. Грушко несеться. Віддавав він передачу на Пікужа. Тепер Масюк, дивіться, поміж ніг отримав зараз. Ігор Масюк від Юрія Піпко. Піпко просто таки. ...54 секунди грати. Рахунок. Знову стріляють, і знову Владислав Рибальченко відбиває. Що ж, Сусловець зараз розташовується. Стеценко, чи зможуть забити? Стеценко пробиває і не влучає. По воротах потрібно було повернути, щоб Юрій Піпко забив. Владислав Рибальченко вкидає. Словець перехоплює. 27 секунд для того, щоб забити. Стеценко з м'ячем. Стеценко виходить посередині. Віддає він на Сусловця. Сусловець на Стеценко. І ті не забуває. Ну, з м'ячем. 12 секунд. 10. Абдулаєв можна віддати зараз на Катеринчука. Катеринчук. Ну і... час у нас виходить. Так, і там навіть м'яч не доходить до захисників. Ну що ж, рахунок 3-1. Вітаємо з перемогою команду Альтера. Нагадаю, що забував у нас Максим Стеценко за команду UMG і також за команду Альтера Іванко Владислав 30.